Романчик, ну ви просто ідеально один одному підходите. Гавриленко, що тобі? Ідеальна пара. Ну ми це ще побачимо. Алло, Дань? Мені тобі треба щось розповісти. Завтра. Ви в усьому винні, Даріна Петрівна. Це буде великий скандал. Відкрий двері! З дорослими хлопчиками так себе не поводять. Вона на озері, за містом. Школа. Не дитячі ігри. Завтра о 20:30.